В Одесі відбудеться 7-й благодійний дипломатичний ярмарок. Участь у ньому візьмуть генеральні та почесні консульства, акредитовані в Одесі, національні культурні центри, міжнародні місії і організації. Наша ярмарка интересна тем, что все, что мы собрали, мы после ярмарки все вместе пересчитываем. Есть у нас счетная комиссия во главе с дуаеном, с директором дипломатического клуба. Мне всегда очень приятно, что мы знаем в этот же день, сколько мы собрали. В прошлом году мы собрали 170 тысяч, 540 гривен. В експозиції ярмарку відвідувачам запропонують страви національних кухонь, сувеніри, промислові та продовольчі товари, новорічні прикраси. Крім того, пройдуть виступи фольклорних колективів. Також діятиме експозиція «Різдвяна кухня народів світу». Усі виручені кошти витратять на закупівлю медичного обладнання для дитячої лікарні номер 1 імені Резника, на апарат для аудіомоніторингу у новонароджених і спеціального обігрівача для малюків. Ця система не просто дозволяє избежать переохлаждения ребенка, для которых снижение температуры может не только пагубно оказаться на здоровье, но и стать причиной снижения работы жизненно важных органов. Івент пройде у виставковому комплексі морського вокзалу з 16 до 17 грудня.